суперечить культурі. I mean, think about it. What you've been trusting in, the world, money, your looks. Подумайте, ти жив в культурі. Культура тебе навчила надіятись на що? Як ти виглядаєш, гроші, якийсь статус між людьми. We're asking them to leave that and come to a totally new world of Christianity. Приводячи їх, навертаючи до християнства, ми просимо їх залишити те все, це вже все ніщо і повністю нове життя почати. Now, moving forward now in our notes. Тепер йдемо далі в конспектах. Number 5 is a question that I ask people. It's a philosophical question. П'яте. Я запитую це питання, таке філософське питання людям задаю. Why does anyone want these Nike shoes? Навіщо комусь потрібні ці кросівки Nike? Now these are not Nike shoes. Це не Nike. These are Asics. Це Asics. Everybody say, boo, Asics. Всі скажіть Asics, фу. Come on. Давайте, скажіть. Boo. Давайте. На столі так. You don't like my shoes? Вам не подобаються мої кросівки? And I look around and I see you're wearing Nikes. А я бачу, що в тебе Nikes. Nike. Я прийшов серед вас, бачу. Nike. Sergey's wearing Nikes. Сергія Nike, в того Nike, в того Nike. What am I going to go out and buy? Що я наступного разу піду куплю, чи вже піду куплю? Nikes. I don't even like Nikes. Мені зовсім ці Nike ні про що не говорять. But I will wear them if my group is Але я comfortable with буду them. носити, якщо зручно чи комфортно в моїй групі в цих Nike. And I ask this question, it's kind of a silly question. Я запитую це, якби таке просте запитання. Why does anyone want these Nike shoes? Навіщо всім потрібні ці Nike? In America, certain Nike shoes are collectible. Деякі кросівки Nike, деякі моделі збираються. One pair of Nikes sold for over $1 million. Одна пара з тих колекційних продана була за більше $1 мільйона. Why would anyone pay $1 million Чого хтось за кусок тряпки for a pair of і shoes? гуми заплатив $1 мільйон? Unless they make you fly Може, хіба що в них можна літати, ну можна заплатити $1 мільйон. or make you younger. Або може ти вдівся і молодший став. But these are just shoes. Але це просто постоли. But here's the principle Але в цьому закладена суть. that is so universal. Така всеоб'ємлюча суть, принцип. It affects every economy in the world, every stock market. Вона працює у всякій економіці світу, у всіх продажах. What people think of your product Те, що люди думають про твій продукт, makes it extremely valuable. робить його цінним. Думка людей. Let's say Vitaly makes pens, okay? Давайте Віталій робить такі ручки. This is Vitaly's pen. Це його ручка. He wants to sell a lot of pens. Він хоче продати таких безліч So ручок. he has a pen company. В нього ручкова компанія. But nobody's buying his pens. Але ніхто не купує. They say, Китайська ручка. who needs a pen like that? Кому треба така ручка? And Vitaly's saying, no, this is a valuable pen. Як палка. А Віталій каже, дивіться, то це класна ручка. And then Pastor Tyson comes and says, this is a valuable pen. І пастор Тайсон каже, дивіться, яка класна ручка. And then Sergey says, that is a super valuable pen. Потім Сергій каже, ви ще не маєте такої ручки? Now you all want this pen, don't you? Тепер ви всі кажете, покажіть нам. You didn't want it before, did you? Раніше вам вона не треба була задаремно. But now the culture says this is what's valuable. Важливі люди в культурі, на яких ви рівняєтесь, сказали, треба. This is the elemental principle of economy around the world. Це ключовий принцип економік у всьому світі. And it's the elemental principle of youth mindset. І це ключовий принцип налаштування розуму молоді. Number 5, letter A. 5А. Your status or rank within the group negotiates comfort. Статус в групі несе з собою комфорт. Which word did you use? Status? Статус. Status? Статус або позиція в групі несе з собою комфорт. So if I go out and I buy not just Nikes, Якщо я йду і купую не тільки Nike, I buy like super expensive Nikes. я купую ще Nike, там якісь супер-супер Yeah, сильні. not the low end kind, I mean the high Не просто expensive kind. які-небудь Nike самі дешевші по скидці, а And самі now I come дорожчі. walking in, І тепер хожу в них, it's like, and everybody's like, woo.
let's hear it. Ooh. Давайте, як ви всі Yeah, that's right. Now I have status. Тепер у мене вже підйом статуса. I don't even care about Nikes. Мені все одно, що це за Nike. But I buy them just to impress my friends. Але я купую для того, щоб мої друзі мене підняли в статусі. Have you ever seen someone, they were wearing something that kind of looked goofy? Ви бачили коли-небудь, зустрічаєте людей, які одягають на себе якесь таке тупе вбрання? And you knew they were wearing it because their friends like that kind of stuff? І ви знаєте, що вони вдягають, бо їхні друзі таке носять. How many of you have ever bought ripped jeans? Хто з вас купує оці порвані джинси? Be honest, you ever bought ripped jeans? Чесно, давайте скажіть, хто коли-небудь купував за свої гроші нові чи в секунді порваті джинси? I bought ripped jeans. Я купував. I made my mom buy me ripped jeans, I should say that. I didn't have any money. Мама мені купувала, ну я вимагав купити мені. Because my friends thought ripped jeans were cool. Тому що мої друзі всі вважали, що це супер круто. And that created status with my І friends. це дало мені такої ваги серед друзів. I'm telling you these things so that you can interpret your youth when you come across them. Я вам розказую ці речі, щоб ви розуміли, як молоді люди поводяться, коли ви з ними маєте справу. One of the things I like to do when I have a group of young people that are І in що front я of me, люблю робити, коли зі мною є група молоді, з якими я займаюся. I just sit and observe for a little bit. Я трошки просто сиджу, як вони поводяться, дивлюся, спостерігаю. Just, this is going to be a bad illustration, just like a sniper in World War II. Погана трошки ілюстрація, але ви знаєте, що снайпер, коли там хоче когось попасти, він просто дивиться, хто куди ходить, якийсь час спостерігає. I'm not looking to assassinate anyone. Я, тобто, не хочу як снайпер когось вбити, але я просто обстановку вивчаю. But I want to find which one is the lieutenant. А я хочу визначити, хто з них вищого статусу, лейтенант, скажімо, чи командир взводу з них. They're usually the loudest one. Зазвичай серед молоді це той, хто найбільше голосний, чути його. They're the one pointing a lot. Той, який приказує, іди, принеси, сходи. They're the one saying, did you see this guy's shoes? Ha ha ha! Це ті, які сміються і звертають увагу на других. Дивись, які в нього кросівки. And then everybody else laughs. І всі сміються, бо він сказав. That's usually the lieutenant, the main guy. Це зазвичай головний в цій групі. But there's also the outsiders. Є також його якби прибічники, поплічники. There's the follower to the lieutenant. Є помічники його, є ті, хто збоку поки що не ввійшов якби в цю групу основним чином. There's a whole hierarchy of young people. І в кожній молодіжній групі є ціла ієрархія. Головніші помічники, ті, хто на обочинах. I like to find out exactly who I'm dealing with. Мені треба знати, з ким я маю справу. Everybody say hi, Olga. Чого всі не сказали привіт? She's brave to sit up front. Це треба мати сміливість вийти, запізнитися і сісти наперед. Now, I want you to understand, in this group, this hierarchy. Я хочу, дивлячись на молодь, зрозуміти їхню ієрархію. Letter B. Друге, пункт Б. Acceptance provides greater comfort. Сприйняття надає більший комфорт. And what do I mean by that? Приносить більший комфорт. Що я маю на увазі? Musical preferences. Музичні вподобання. That's number one. Перше. Whatever the group likes to listen to for music, яку музику ця група любить слухати? I'm going to start listening to that. Я, as a leader, literally, I'm going to start listening as I'm trying to join the group. Я як лідер цієї групи, маю з ними займатися, я маю почати слухати цю музику. Whatever their social behaviors are. Соціальна поведінка, яка б в них не була, I'm going to try to jump in with that, okay? я маю також якось туди вписатися. When I was in high school, Коли я був в школі, everybody liked to kind of push each other. Всі любили якби так в плече здороватися. They called it a stiff arm. Вони називали це тверда рука. Where they just like this. Not hard, just like that. Ну так, просто всі приходили і інколи, знаєте, толкаються, то так. But especially if one of their friends was on one foot, maybe they were leaning over like this. Особливо це працювало, прикольно, всі сміялися, коли хтось, може, нагнувся кудись чи на одній That's when they really wanted it.
Ну, в нашій школі було, як хтось нагнувся, то копняка давай. Ну, це які... And that was socially acceptable within that group. І це в цій групі не було, не приносило ніякого ні гадування, так сказати. Це було прикольно, всі цим гралися. Now, on a side note, І так, додатково, realize in your group, your youth group, ви знаєте, у вашій молоді, you get to determine ви визначаєте the music, музику, the social behaviors. соціальну поведінку. Number 3, the language used. Ви повинні визначити, не призначити, а визначити, як вони поводяться. Оприділити. Now, Мова спілкування. in далі. America, kids have very bad language. В Америці діти, підлітки, ну, звичайно, мова вже зіпсована дуже. I never told kids, you shouldn't curse when they come to my youth group. Я ніколи не кажу цій молоді, яка приходить в мою молодіжну групу. Так, якщо почуєш, що хтось матюкається, Because my group already had its own social behaviors. тому що моя група, з якою я займаюся, уже здобуває якусь поведінку. And when we would get new kids coming in, every one of them, without being asked, І коли наша молодіжна група, вона вже має щось визначене, коли хто-небудь прийде, той, хто дуже матюкається, сюди ввілється, immediately started to take the temperature of the group to see what was acceptable. він самостійно набирає температури групи, дивлячись, що тут прийнятно і що сприймають, що ні. Now, we did come up with some rules about language in my youth group. Ми, коли я займався, такі правила встановили про The мову. kids came up with these rules, okay? Це не я встановив, це вони самі встановили. And they said, if you say a bad word, Вони сказали, якщо хтось скаже погане слово, 10 push-ups. 10 разів 10 віджимається. push-ups. 10 разів. Right there. And they would enforce this. Прямо, і всі над тобою стоять, поки ти не They'd say, віджимаєш. hey, I heard that. І вони зразу, стоп, все зупинили, давай вперед. 10 push-ups. 10 разів. And this kid would be like, what? І перший, хто там не знав цього, що, хто But then сказав? there'd be 20 guys around him going, yep, Але that's the rule. його зразу окружають 20 чоловік, і всі його тикають пальцем. І You got 20 guys around you, you're going to do 10 push-ups. якщо біля тебе стоїть 10 хлопців, тебе штрикають, ти відіжмешся. And I never pushed this. It was all the kids Я that did this. ніколи це не встановлював, вони самі це принесли. And if you drop the F word, І якщо ти скажеш якесь уже таке, does that make sense? якесь уже, ну, є погані слова, там, якби козел, баран, є такі вже слова, як матюки, 30 push-ups. 30 разів. And they enforced it. І вони пересчитають до останнього разу. And honestly, І чесно, when there was a physical punishment, коли щось фізично ти відробляєш, those new kids respected that. і ти за це слово відробив, віджався, ти починаєш набирати повагу. Ти помилився, але відробив It's перед ними. just what it was. They just respected a physical punishment. Отак, якось так вони приймали. In my youth group, number 4, we have different sports that we play. Яким видом спорту займається? One youth group I was in, they loved to play volleyball. У мене була одна молодіжна група, волейбол була сама їхня гра номер 1. Another youth group loved to play American football. Інша була група, тільки американський футбол грали. Each group is going to be different, what they like to do. Кожна група, кожна молодь буде відрізнятися по тому, яким спортом вони займаються. But again, you get to determine your group. Але ви повинні якби визначити, що у них найулюбленіше. My group, we never played rap music. Ми в групі ніколи, you mean what group? All My group, any group I'm in, we don't play У rap. мене не було жодної групи, з якою я займався, яка би любила реп. Only because I hate rap. Тому що я це ненавиджу. But I understand that some kids really enjoy it. Але я розумів, що були там і там підлітки, які любили це. So, every once in a while, I'd let like a Christian rap artist be played on the speakers. Тому час від часу я нічого не говорив, коли хтось там десь включав, на телефоні, магнітофоні включав цю реп-музику. Християнську маю на увазі. Remember, this is the sphere you create, the circle you create. Це таке коло, яке ви встановлюєте. And this circle is going to compete with other circles, okay? Тепер в цій групі молодіжній є отаке коло, таке заняття, такі правила. І це коло буде завжди змагатися чи вступати в змагання з іншими колами, де можна бути.
In America, I have my youth group circle, but it competed with the sports circle at the schools. Наприклад, підліток, він є у моїй молодіжній групі, але воно завжди входить в змагання, тому що в школі є всякі спортивні секції, і він ще й там приймає участь. Ну, хлопці там 14-18 років. So in sports, they could probably curse more. Там, де на тренуваннях, вони може матюкатися. Different language. Мова зовсім інша. Different social behaviors. Інша поведінка. And then they would come to my youth group. Тепер приходять в це коло. Different language, right? Мову треба змінювати. Different music, different social behaviors. Інша музика, інша сприйняття форма поведінки. And this is number 6 on your notes. І шосте в конспекті. There are multiple circles youth must navigate. Існує декілька чи багато, декілька сфер, у яких молодь має плисти, тобто обертатися. And letter A. Each circle has its acceptable customs, creeds, and codes. В кожній сфері, чи в кожній, розумієте, сфера місця перебування, є власні прийняті традиції, переконання і коди. Number 1, certain circles will harmonize or tolerate each other. Певні сфери будуть знаходитись в гармонії або в терпимості, терпіти одна одну. A lot of times, the family circle Наприклад, дитина, підліток є членом сфери сімейної will сфери. work perfectly with the youth group, the church circle. І його сім'я, якщо це віруюча сім'я, вона якби співпадає зі сферою молодіжної групи. We have the same purpose and agenda. У нас та сама ціль для цієї молодої людини, план її розвитку. In fact, I love it when a mom would come to youth group for her son. Мені подобалося, коли мама зі своїм сином приходила на молодіжне. And maybe he forgot something, so she showed up to give him his code or something. І може він щось забув, і вона йому підказувала. And he's so embarrassed his mom showed up. І він так мучиться перед іншими, що його мама прийшла, щось принесла. I love this moment. Мені дуже подобається. Because mom's like, you need your coat. And he goes, Наприклад, мама прибігає за ним, каже: "Сину, ти забув вдома курточку, холодно." Він: "Яка курточка?" And I always tell him, hey. Я завжди кажу: "Стой, іди сюди. You kiss your mama. Поцілуй маму." He's like, oh, and everybody's like, kiss your mama, kiss your mama. А всім так подобається, що він говорить: "Давай, He's like, поцілуй." oh, and the mama's there going, yeah. А мама там така And the цвіте. kid's just melting, he's so embarrassed, А він такий слиною обливається. I live for moments like that. Це мені допомагає життя, якщо я таке можу добитися. Now, in our notes here, number 1, there are certain series that harmonize and tolerate each other. Number 2, Друге, 6.2. other circles run opposite in creed. They repel each other. That's in your notes. Інші сфери, чи деякі сфери, є прямо протилежними переконаннями, тобто вони відштовхуються як магніти. Some kids will have a circle of friends В декого з підлітків є коло друзів, that don't want anything to do with the church. наприклад, шкільних друзів, які They balance. зовсім протилежно думають і ненавидять те, що може бути в церкві. And they try to pull away І вони from your youth намагаються group. цього хлопця чи дівчину з молодіжної групи витягти до себе. And honestly, the kid's making his decision which group he's going to be part of. І ця людина молода знаходиться ніби в виборі, куди йому податися. Basically, you have to answer this question in his mind or her mind. Тому в нього чи в її таке питання в розумі. What are you offering that's better than this group? Що ця група чи ця група пропонує кращого, щоб я перейшов сюди чи туди. The tough thing is, if they're not a Christian, they don't understand the benefit of Jesus Christ. Важке питання для нього, якщо це ще поки невіруюча людина, не посвячена Ісусу Христу, вона не розуміє всіх плюсів, які життя з Богом дає. Here's the thing, letter B. Б. Each circle provides its own comfort. Кожна сфера надає власний комфорт, зручність. We find comfort with friends, unsaved, unchristian friends. Ми можемо зручно себе почувати з невіруючими друзями. Maybe they just simply welcomed us. Може вони просто нас приємно приймають, Please зустрічають. hear this. Послухайте уважно, будь ласка. A welcoming environment
is extremely attractive to people, Якщо коло приймає когось, запрошує, лагідно приймає, це дуже-дуже важливо, особливо для молодих людей. when someone accepts you for who you are right then, right there, and they welcome you in, Коли людина, яка вона є, що вона не робить, і її приймають тут без всяких, хто ти такий, передінься, передінись, це дуже важливо зразу спочатку. what is more attractive than that? Що може бути ще більш привабливе? That should be the church, your youth group. Так має поводитися церква, як мінімум ваша молодіжна група. Never let your youth group or your church force someone to change in order to join. Ніколи не заставляйте вашу церкву, ну ми говоримо про молодіжну групу, змінитися перше, ніж бути там, косичку обрізати, чи там, не знаю, бороду збрити. Please understand what I'm saying. Зрозумійте це. In my church, I've had homosexual couples come to church. У нас в церкву приходила, відвідувала пара гомосексуалів. I've had, feminists, women who are very angry with men, come to our church. Це лесбіянки, які просто ненавиділи вообще чоловіків, в розмові це було чути, приходили. I've had cult members come to my church. До нас приходили окультисти в церкву. And I'm sorry, I'm going to use you as an example here, okay? If you were a cult member or somebody who was anti-Christian, Як приклад приведу. Наприклад, якщо ти зустрічаєшся і ти знаєш, що вони ненавидять все християнське і Боже. for whatever reason you came to church, maybe to just see what the big deal is. Тепер ми не знаємо, чого він прийшов. Може він хоче побачити, що тут всередині, чи що вони тут роблять. My policy is to do this. У мене принцип такий. Добрий вечір. Glad you're here tonight. Я вітаюся і кажу, що ми дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нас. The worst thing I can do is this. Що може бути найгірше з моєї сторони, це так. What are you doing here? Що ви сюди прийшли? Now this is an overplay of what we Звичайно, often я happens. не кажу так, але людина може відчути, що тут їй не раді. Instead, sometimes that shunning looks like this. Інколи це якби виштовхування виглядає таким чином. Добрий вечір. Добрий вечір. Просто привітався і більш нічого, пішов до своїх. Did you see? I don't want to see this person. Я не хочу тобі навіть They're в очі unclean. дивитися. Ти нечистий. If your kids Якщо ваша молодь feel like they're not accepted by you and by everyone else, відчують, що тут їм щось не так раді, як вони би цього очікували, it's over. все, вони сюди не прийдуть. You need to be welcoming, encouraging. Потрібно в перший раз особливо бути таким відкритим, підбадьорюючим. You have no idea why this person came. Ви зовсім не маєте поняття, що в нього в розумі, чого він тут. I have had young people come to me and say, for the first time they come to our youth group. У мене були молодь, перший раз приходила, з'являлася з невідхіля. And before they left that night, they just wanted to come and talk with me and І вони said, побули, і перше, чим піти додому, приходять до мене і кажуть, I was planning on killing myself. я вже шукав повіситися. I wanted to see if there was something more out there. Я шукав і натрапив на вас, чи є якийсь зміст ще жити. I still don't know about this Jesus, Я не розумію про цього Ісуса, but I'm willing to check it out. I'm not going to hurt але myself. я тепер призупиняю свої плани, я хочу знати, що ви тут робите. All because І все це тому in my youth group, в нас в молоді I stiff-armed them like that and welcomed them into our group. я в той час просто їх отак вітав, як було прийнято серед молоді того часу. And they felt part of the group. І вони відчували, що свій парень You тут. see what I mean? They felt welcomed in the group. Це не християнське привітання, але це те, в що вони заходять, тому що це їхнє. Whatever your social behaviors are, whatever, you accepted that person no matter what anyway. Соціальна поведінка, ми приймаємо тебе. Our mission and goal is to lead them to Jesus, Наша ціль, завдання – привести їх до Христа, to baptize them, to disciple them, далі привести, щоб вони увірували, охрестити, зробити їх учнями, to help them walk a good and pure life. щоб допомогти їм йти чистим, справжнім Божим життям. But we must welcome them Але потрібно вперше їх прийняти and love them і полюбити. in the name of Christ. Amen? В ім'я Христа. Так чи ні? Now, letter C. Пункт С. Youth will elevate whichever circles are worth navigating. Молодь буде оцінювати, які сфері варті того,
щоб ними користуватися. There was no blank in there for that, was No, there? no, no. Okay, good. Number one. What I mean by that is this. Number one. Перше, що я маю на увазі? There must be a benefit for them. Їм потрібна якась вигода з цього. This is where you welcoming them in comes into play. Ось тому ви їх запрошуєте, щоб вони зайшли сюди. And where your cheerleading comes in. Далі приходить ваше, що ви підбадьорювач. Пам'ятаєте, я вам говорив. What are you supposed to emphasize? The good or the bad? Що ви як керівник маєте наголошувати, на погане чи на добре? Добре. So when you talk about things like this, Тому ви про речі так маєте говорити. I got some new kids in youth group tonight. You're my youth group, okay? Наприклад, ви моя група, і ви можете сказати, у нас сьогодні є нові люди. You guys missed out last week. Ми вас не бачили, заскучали за вами. Olenka laughed so hard that milk came out her nose. Ми заскучали. Окей, це таки. Olenka, she laughed so hard, milk came out her nose. Ми сказали, що ми заскучали за вами минулого тижня. Вони почали так сміятися, що бульки з носа And then пішли. Tima slipped on it and fell. It was hilarious. Tima slipped on the milk Ага. and he fell and it was funny. When? Last week? When Olenka came out her nose last week, yeah. Коли я заплутався вже коротше. Так, Тіма спотикнувся і впав. See, you're emphasizing the good in your youth group. Іншими словами, це такі приколи, але ви його підкреслюєте, наголошуєте на ньому, тому що молодь любить такі. You didn't talk about the fact that a mom yelled at you, Ви не говорите про те, що там мама на тебе or that сварилася, two kids got in fights, or whatever. чи те, що тут у нас перед молодіжним побилися двоє. You promote the good things. Ви починаєте продвигати хороші речі. And remember, however excited you get, І пам'ятайте, наскільки ви будете цікавим, запаленим, they'll get Вони- more excited about it, okay? вони будуть тільки добиратися до цього рівня. Чим вище ви, тим більше вони. So do you want your excitement to be here, Якщо ви хочете, щоб захоплення вашої молодіжним було тут, or do you want it to be here? чи ви хочете, щоб вони були тут, That's up to you. від вас залежить. But they must see a benefit for them. Але вони повинні бачити для себе вигоду, що вони тут щось взяли собі. Number two, Друге, don't section the youth away from the rest of the congregation. не відділяйте молодь від решти зібрання. If you do this, Якщо будете так робити, another circle forms. утвориться інше коло, окреме коло молоді. And I'll let you write that down. Another circle is formed if you do that within your church. Тут треба записати. Не відділяйте молодь від решти зібрання. Утвориться ще одне коло. And this is one of the worst things churches can do. Це найгірше, що в церквах відбувається. Sometimes a pastor Інколи пастор, will say, here's our church congregation, right here, він скаже, оце наша церква, and then over here is our youth group. і тут у нас ще молоді. What have I done? Що я зробив? I have two different groups now. Я якби дав зрозуміти, що це дві різні групи в моєму And розумі. what happens when we bring them together? І коли буде якесь питання ці чи ці, вони розуміють, що вони борються один з одним. They're tolerated, but not really all that welcome. Молодь зрозуміє, що нас тут терплять, але нас ще не ввели в склад цілої церкви, якби ми ще не такі святі чи чисті. So what happens when the kids are old enough to come out of youth group? Що станеться, коли цей підліток росте, і, ну і вже йому років 20, They're too old to be in the youth, right? йому вже, наприклад, в підлітковому служінні забагато років, But do they want to join the group that never accepted them? але він захоче приєднатися до церкви, яка ніколи його частиною себе не вважала. So they leave. І вони ушли. The youth group doesn't want them anymore, В підлітках він не може бути. and they believe the church never wanted them. Він собі запам'ятав, зафіксував, що і церква, я якби там ніколи не був. Do you experience that in churches today? В церквах є сьогодні таке, що в недільну школу ходить, а в церкву нема. All the time. Постійно скрізь. I can't talk to you about what your pastor does. Я не можу Okay. до вас говорити
чи обсуждати, що ваш пастор там, чи брати неправильно роблять. But as much as you can, Наскільки можете ви keep the youth in the church together in as many things as possible. Тримайте чи зв'язуйте ці групи молодіжні разом з церквою, як тільки можна. To create that environment that welcomes and loves youth. Щоб створити ту атмосферу, що приємна і така гостинна. No matter how old the church. Незважаючи на те, які старі люди можуть у вас бути в церкві. Yes, youth are going to be obnoxious. Так, молодь буде завжди привередлива чи несприйнятна старшим. And to be fair, sometimes older people can be just as obnoxious. Слухайте, якщо бути чесними, то старики теж бувають дуже привередливими чи, But it's very difficult to grow a large youth group in a church environment that doesn't really want youth. Але дуже важко церкві дати приплив молоді, якщо церква не хоче поступитися і зрозуміти, як мислить молодь. We can talk more about that later though. Пізніше можемо ще про це ширше поговорити. I want to focus on this image you have on the bottom of your notes. На цій картинці чорне коло я хочу з вами зупинитися. In this notes, in this circle you see right in the center, what do you see? Що ви бачите прямо в центрі? It might be a little tough to read in your notes. In the middle of that circle, write the word controllers. Дивіться, там у вас слово контролери просто збилося при печаті. Воно має бути в самому центрі. Може отак стрілочкою контролери всередині. These are like the lieutenants, okay, that I mentioned before. Я вам сказав, це такий командир взводу, який всіх контролює і направляє. Right next to them, just under them, під ними прямо напишіть contributors. Вкладник, так воно і майже там є. They're like the corporals. Це такі як командир взводу. То командир роти, то командир взводу. They're a follower, whatever the lieutenant says. Вони слідують за тим, що каже головний. Вони виконують, чи стежать, щоб все було виконано. Most of the rest of that circle is going to be filled with conformers. Інша частина того кола буде заповнена конформістами. What do you mean by conformers? People who they will change to meet the group. They will do what the group does. Давайте напишемо слово пристосуванці замість конформісти. Тобто є така лідируюча верхівка в групі, і всі інші будуть за нею йти. Це такі середнячки, які не хочуть собі незручності, вони будуть робити. In every group you'll always have the radicals. В кожній групі ми маємо завжди радикально налаштованих, чи думають протилежно до всіх. The radicals will always do basically what the group wants them to do. Вони будуть робити те, що група вимагає, які тут правила. But they will do crazy stunts to earn favor. That's their place. Але вони інколи будуть робити неочікувані речі, дурниці якісь, щоб заробити собі ще окремо якусь славу в групі. We had one kid in our youth group. У нас був один випадок. We would just ask him, jump in that bush. Ми йому казали, пригни в той кущ. And he'd jump in the bush. Він пригав. And we tell him, jump on that car, and he'd jump on the car. Ми кажемо, запригни на цю машину. Він запригав. It was a parked car. То не машина справжня була, просто така десь. But he was the crazy kid. Але для того, щоб показати, що він може, не боїться, він так собі завойовував статус. And in every group you have the rebel. І в кожній групі є бунтівники. Один або декілька. And of course the rebel, he wants to be part of the group secretly. Він в своєму серці таємно хоче бути частиною прийнятним у групі. He just wants the persona of being the rebellious one. Він просто хоче бути такою персоною бунтівником, щоб на нього зважали. And so many of your kids are going to fit one of these categories. І всі ваші молодь буде підходити до будь-якої з цих категорій. And when you get any group of kids together, якщо у вас є якась група, that circle starts to form. Це коло, якщо зібралася група, це коло починає формуватися, кожен займає свої місця. And always with kids, there is
they like to kind of shoot at each other, you know, jokes. І серед них вони починають якби штурхати один одного, шутками, зачіпати один одного, щоб якби пощупати, хто є хто. You understand what I'm saying? They kind of like to poke at each other, you know, ha ha ha, poke, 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 poke. Ви розумієте, що вони кажуть? Приколюються один з одного, дивлячись, як хто реагує, хто наскільки має сили. Ну це і в армії буває, скрізь, в бурсі, коли ти поступаєш, якби набувати, хто де займе місце. The problem is some of your kids don't take that well. Проблема в тому, що дехто з молоді не дуже може це пережити чи сприйняти. So if all of a sudden you're getting poked at and poked at and poked at, коли на нього щось кажуть, наприклад, шапка там як мішок, чи щось там кажуть на нього, наприклад. the worst thing I could do as a youth leader, що я можу найгірше зробити як керівник групи? stop poking at this guy, stop it, stop it! Я можу прийти і за нього захиститися, сказати, а ну всі, бо якщо я ще раз почую, всі получите. He's sensitive. Не можна на нього, бо він важко це переживає. Не можна так робити. Did I do him any favors? Я зробив йому якісь добро чи ні? No. Let me tell you this. When I was a young person, 17 years old, Коли мені було десь 17 років, I studied Taekwondo. я ходив на Тайквондо. I was probably just about to get my black belt. Я був десь під тим, щоб завоювати чорний And I пояс. was sparring with one of my friends. Я мав спаринги з друзями, з тими, що там. And it was my fault. He got me in the head. І він вдарив мене, So I got a black eye. і в мене почорніло, по синяк вийшов. It's not a big shocker to get a black eye in Taekwondo. В Тайквондо, якщо ти Okay. ходиш на заняття, це нічого такого, воно часто стає. When I came home that night, Коли я прийшов додому, my mom saw this. мама побачила, No good. каже, побився. No dobre. She was, I'm going down there and I'm going to yell at those boys. They need to be careful. Вона сказала, тебе побили там, куди ти ходиш, я завтра йду з тобою, я їх там поб'ю, я з хлопцями тебе поговорю. No, don't do it, Mom. Don't do it. Мама не йде. Don't do it, Mom. I said, I will quit if you go down there. Мама, якщо ти підеш, я туди більше ходити не буду. That would be the most humiliating thing in my Це life. для мене найбільш принизлива річ, яка може статися, якщо ти підеш I розбиратися. could just see what my friends would do. Я зразу уявив, що мої друзі, як зреагують, як мама прийде. Tyson, are you okay? Коли на мене почнуть, Тайсон, тобі не больно? Do you need some milk? Може тобі Do you need молока? anything? Може тобі молока дати? Може тобі булочку принести? I begged my mom. She didn't go, but I had to tell her not to go. My dad said, leave him alone. Я просто її тримав за ногу, щоб вона не йшла, і вона не пішла. Тато теж сказав, не йди. Now in youth group, you can't keep kids from picking, okay? В молоді, в підлітках ви не можете зберегти, бо ви не завжди з ними, вони тільки вийшли, вони вже штурхають один одного. But you can give them a different target. Але ви, you can, Oh, yes, you can. Yes, you але ви can. можете дати їм, чи перенаправити їх на іншу ціль. On the side of your notes, Збоку тут, it says this. When it comes to comfort, щодо комфорту, you be the biggest target. ви будьте найбільшою мішенью, тобто перенаправте на себе. Make yourself the target. Зробіть, щоб на вас вони націлені. It's okay. You got thick skin, right? You're tough. Ви правильно, тому що ви лідер, у вас є сила витримати все. You see, I'm drawing all your attention, all your jokes to me now. Бачите, вони хочуть приколюватися, але я хочу цю енергію зібрати на собі. You know, and therefore, if you're shooting at me and it's fun and everybody's laughing, I'm laughing. І якщо ви всі смієтеся з мене, бо вони хочуть з когось приколотися, і ви поприкалуєтеся з мене, я сам сміюся. Who are you not shooting at? На кого ви тоді не направляєте? You're not shooting at him anymore, are you? На того. You're shooting at me. Тепер всі з мене вже Because сміються. I'm a better target. Тому що я зробив себе хорошою ціллю. And because I took the arrows, Я прийняв на себе всі стріли. he feels more comfortable here now. Він тепер разом з усіма сміявся, і це не з нього сміх. And he stays. І він залишився. Do you see why it's important? Бачите, чому така техніка? Give me a yeah. You understand? Yeah? Розуміли хтось? No? Yeah? Okay. Now, let's keep moving on. Далі йдемо. Letter B. Пункт Б. They are your mission. Це ваша
Місія, ну можна сказати, це ваша справа, це молодь. We have a mission from the Lord, a great commission. У нас є справа від Господа, велике доручення. Can anyone recite the Great Commission without looking it up? Хтось з вас може, зараз не дивіться, розказати на пам'ять вірш про велике доручення? Oh, Да. let me hear it. Давай, Діти, скажи. навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігатися те, що я вас заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Мій. Матвія 28, 19, 20. All the world, right? Да. Okay. Ідіть по всьому світу. Go into all the youth group. Ідіть до всієї молоді. That is your world. Ви, як керівник молоді, оце ваша місія. You understand? Зрозуміло? They are your mission. Ваша місія, ваш вік. They are not a stepping stone to bigger ministry. Молодіжне служіння – це не така сходиночка, щоб на нього стати, щоб стати на якесь вище служіння. Sadly, I know some men who look at youth ministry. Дехто з моїх знайомих, на жаль, дивляться на молодіжне служіння. This is just what they're doing until they can become a lead pastor. Це ніби якби стартова площадка, щоб до того, щоб трошки позайматися, щоб мене вибрали пастором. If you can't be faithful with the ministry God has given you, Якщо ви не можете бути посвяченим, відданим цьому служінню з молоддю, why would He give you more? нащо вам Бог буде давати більше? I've always looked at youth ministry Я завжди дивився на молодіжне служіння as being on the front line of ministry. як служитель, що знаходиться просто на самій передовій лінії служіння. That's where the rubber meets the road. Там, прямо там, де колесо торкається дороги. And number one, they will challenge you. І вони, перший пункт, вони випробують вас. They are seeking their identity. Letter A, they are seeking their identity. Я пропустив пункт А. Вони шукають свою ідентичність. Young boys will challenge you the most. Молоді хлопці будуть ставити вам найбільше викликів. Don't get me wrong, the girls can be a nightmare. Я не кажу про дівчат. Дівчата це взагалі може бути нічний кошмар. But I always had my wife to help with that, or young ladies in the youth group to help Завжди, with that. коли у мене такі випадки наближалися чи бували, моя дружина мені допомагала, ну, жінка з дівчатами. I'm not sure if I was talking with you or Roma about dress code. Was it you? I don't remember. Well, I was talking with someone about dress code because when it's summertime, Я говорив з кимось тут уже, забув з ким, про те, як одягається молодь. girls always want to wear something that's too low cut or shorts that are too short. Дівчата, приходячи на наші молодіжні, дивляться одна на другу і дуже великі вирізи, дуже короткі шорти одягають, приходять. And I always had trouble with this one girl named Carissa. І у нас була одна постійно проблема з цією одною дівчиною Каріса. And here's a point. Guys, listen to me. Хлопці, слухайте. If you have a young girl that is dressed inappropriately, Якщо ви, брати, якщо ви займаєтесь з молоддю і хтось з дівчат одягається дуже викликаюче, you don't address it. ви ніколи про це з нею не говоріть. If you address it, Якщо ви почнете цю мову, цю гру грати, and you say, let's say, Olga, ви okay? скажете, наприклад, хто там, Оля. Olga is inappropriately dressed. Оля дуже негідно, викликаючи одягається. You say, Olga, your shirt is too low cut and your shorts are too high up. Каже, Оля, я бачу, що в тебе тут дуже великий виріс і в тебе дуже короткі шорти. Чи юбка. Now I'm the pervert. Now you? I'm the pervert. Тепер я хто? Збочинець. Because I'm looking at the girls. Тому що я дивився в кого що видно. This is a no-win situation. Це ніколи ти не виграєш цю ситуацію. So you know what I do instead? Тому що я роблю? Olga is inappropriately dressed. Ольга так одягається. Olenka, need some help. Оленка, ну, You see Olga over there? старша якась сестра чи хто, чи Can you say something to her, please? Ти бачиш, як вона одягається. Ти можеш з нею поговорити? And Olga says, or Olenka says, yeah. So my wife would go to Carissa. Тому моя дружина звернулася до той And she'd Каріси say, Carissa, this is all inappropriate. і сказала, Каріса, що це таке? And we fought with Carissa for years. І ми роками з тою Карісою мали ці мови. And she came around. І вона трошки покращила. Carissa got married to one of the boys in the youth group.
Але потім в кінці вона одружилася з одним хлопцем з нашої молоді. And I started using them as leaders in the youth group. І так як вони вже давно були, я почав їх притягувати, щоб вони вели якісь служіння. Remember, train up people to help you, right? Тому що ми говорили, навчай людей, які тобі зможуть потім допомагати. And now I have a girl come in who is inappropriately І dressed. тепер друга дівчина з'явилася, підросла, яка не так одягається. I don't even have to say a word. Мені треба навіть не треба було слово говорити. Carissa takes care of it now. Кариса тепер тут тримає контроль над усіма. And she goes right after him. Зразу пробігає. Now, my personal suggestion is this, by the way. Але моя така особиста порада така. When kids, it's their very first time in your youth group, Коли люди тільки вперше до вас прийшли, don't say a word. нічого проти не кажіть. Even if it's very inappropriate what they're wearing. Навіть якщо це жах, як Don't say a word. For this reason. По такій причині мовчіть. They're going to come to your group. Let's say you were the youth group, okay? Наприклад, ви молодіжна група. And the girls are going to say, "Oh, okay, I see how you're supposed to dress." Якщо Now, вона okay, так all прийшла, right, all вона right. раз подивиться, хто як Okay. одягнутий, і вона зразу собі фіксує. Приблизно отак треба одягатися. And they just accepted me. І вони прийняли мене такою. Okay. So next Значить, week, вони мені не вороги. I'm more dressed like you. Тому вона на наступний тиждень вже по-дружньому більш підтягнеться до вашого одягу. If the problem persists for many weeks, Але якщо проблема продовжується декілька тижнів, then you have your female leaders nicely approach. Тільки тоді запрошуйте сестер допомогти вам тільки якось в гарному ключі. If the problem persists beyond that, Якщо проблема ще продовжує існувати, then your female leaders come in with a little more force and say, "This is how we dress." значить тоді ваші помічниці, сестри мають підійти з більш сильною і сказати, сюди треба приходити отак. I've never seen it progress beyond that. І в нас ніколи в мене не було в практиці, щоб хтось і це знехтував. But I would say Вже this, слухаються. if someone consistently wore inappropriate clothing on a regular basis, Але якщо хтось постійно, незважаючи так одягається, викликаючи, they're trying to make a statement. вони хочуть цим щось заявити чи зламати. I'll just leave it there. І все. Now the boys they're gonna challenge you too. Хлопці також будуть давати вам виклик. Letter A, they're seeking their identity, right? Вони шукають свою ідентичність. It's like a rite of passage to kind of challenge people. Це, наприклад, так як я виходжу, дати виклик всім. You might see them try to stick their chest out. Наприклад, вони можуть груди розправляти. And I'm speaking physically, but also philosophically. Я говорю фізично, але більше філософськи. Коли людина хоче про себе заявити, що я тут хтось. It's like when your son kind of challenges you, Dad. Це коли, наприклад, в сина наступає такий вік, що батько, коли хоче його вдарити, він до батька вже з кулаками виходить. Ну там скільки там років. You know, they might say, "Well, who says so?" І може син сказати, батько каже, я тобі сказав, а хто ти такий? And your natural reaction might be, І ваша природня реакція може бути така. "Me." Я сказав. Don't do that, okay? Так не робіть. Find another way, okay? Якимось іншим чином доведіть йому. I found it very helpful when I've got a lot of boys, and I've had a lot of boys. У мене завжди було дуже багато хлопців, і мені дуже допомагало. Play a game with them at the beginning of youth group. Пограйте, physical game. Oh yeah, very physical game. Пограйте з ними в якусь фізичну таку, що виматуючу гру, щоб вони силу втратили. Let them burn off some energy. Щоб вони спалили багато енергії. Let them shove each other a little bit, you know, get some rough housing going. Поштовхалися, щоб там When I bring them back into our meeting hall, десь на дворі щось пограли, чи що попіднімали. I go right to singing. І потім ми заходимо вже в приміщення, зразу співаємо. Because they're all pumped up already. Тому що вони ще на шарнірах. So you got to have something for them. You got to funnel them and channel them into what you want. Тому ж перше всього ми їх вкидаємо в те, що ви хочете. Силу потратити. You've burned off their energy a little bit. You've got them praising the Lord. Отже, спалили трошки енергію, поспівали для Господа. And work that, and then bring in your lesson. І потім вже сила в них трошки на спаді, тоді вчіть їх, викладайте свій урок. Timing is everything. Правильно розташувати в часі. Це надзвичайно When важливо. your kids first come to you, they're going to be all looking around and talking and seeing people they know.
коли вони приходять, вони відразу всі енергічні, всі привіт. And if you go right into preaching at that moment, Якщо в той момент так всі сіли, відкриваємо Біблії, they're not going to hear a word you say for 10 minutes. Ніхто не почує 10 хвилин, про що ви там потякаєте. You want to blow your lesson the first 10 Ви minutes of it? хочете спалити в ніщо половину свого уроку? Know the animal you're dealing with. Знайте, на яку тварину ви полюєте. And work it to your advantage. І зробіть так, щоб вона працювала на вас. If your kids, even after all of this, they're still really wound up, А якщо молодь навіть після цього ще така енергійна, play a strange game with them. ще якусь гру пограйте з ними. We used to play musical chairs. Ми грали таку гру музичні стільці. You know how this game is played? Знаєте? Okay, so we can't do it here. We just don't have enough room. Зараз в нас тут I немає would місця, totally щоб play this зіграти. game with you, by the way. Але я би зіграв би з вами в цю гру. But we would just have chairs, and we'd make the chairs into one big circle Ми ставимо стільці в велике коло. with one empty chair. Один стілець пустий. Okay? Да? And so everyone would. Actually, I'd take out one chair. I'd take out one chair. Я So there забираю. was one chair short. That's Я right. забираю, взагалі-то, That's одного right. стільця не вистачає. And then we turn the music on. Da, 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 da. And everybody had to walk around in a circle. І ми всі ходимо по колу, музика грає, я включаю. And when the music stopped, everybody had to sit down. І коли я виключаю музику, всі мають сісти на стілець. But remember, we're short one chair. І комусь одному не вистачає стільця. And that person would be out. І ця людина вилітає. When it got down to just, 5 chairs and 6 people, Коли потім стає менше, 5 стільців і 6 людей залишається. they were fighting all over Вони each там other. б'ються, розпихаються. They were having a great time. Їм нравиться, інші вболівають. And when you got down to just 2 chairs and 3 people, І коли 2 стільця і 3 людей, and I'm controlling the music, я включаю музику, я граюся. you burn off energy this way. Вони палять і фізичну енергію, і таку психологічну. So they're ready to listen to you and sing the music and whatever you have. І їм ти вже подобаєшся, тому що ти з ними підіграв, зіграв з ними, дав їм шанс, і вони тебе слухають. Remember letter B now. А тепер пункт Б. They are testing authority. Вони випробовують ваш авторитет. In your notes, right on the side of that, Збоку, в конспектах. this is why they talk back to you. Це причина, чому вони вам просторікують. I don't mean ask questions. I mean, give you some lip, talk back to you. Просторікування. Ти їм щось скажеш, а вони... Remember, they're testing the waters to see how serious you are. Вони якби пробують температуру води, наскільки серйозний ви, наскільки твердий ви. So if you talk back to me, Отже, якщо ти просторікуєш мені, who do you think you are? I'm the pastor here. You gotta listen to me. і ти починаєш No, на добре. них кричати, а ну мовчи, бо що добре. получить по шиї, там хто ти такий. They're gonna shoot at you. Вони будуть, може, на вас і піднімати голос. Take it. Прийміть це. Let those arrows land. Make a joke of it. Move on. Хай ці стріли попадуть у вас, прикольніться з цього, посмійтеся з цього далі. There's an old saying. Є такий вислів древній. People only provoke you if they get a response from you. Люди можуть тебе провокувати тільки якщо ти реагуєш на провокації. That's why little boys pull on girls' hair. Це причина, чому хлопці тягають дівчат за косички. Because they go, Тому що вона реагує на це. If they pulled on her hair and she did nothing, Якщо він потягнув, а вона well, they tried a few times, пару раз попробував, потім and then думає, they move on to something else. потім думає, якась мертва. Is that not true? Що ні? Now, number 1, Перше. rules are important and necessary. Правила важливі і необхідні. Rules within your group. Yeah, rules in your group. Правила, встановлені правила в вашій цій You групі. need to have a dress code. Вам потрібно мати форму одягу якусь встановлену. You need to have a physical contact rule, like boys and girls. Вам потрібно мати правила фізичного контакту. Хто кого може чи не може садити на коліна чи інше. We had a purple rule. У нас було так зване пурпурне правило. Чи як це колеше? Do you have a purple rule here? Да, фіолетове. У вас є такі правила? Let me explain to you what the purple rule is, Я вам okay? розкажу, як воно
діє. Boys are blue. Хлопці голубі, Girls are pink. дівчата рожеві. Together they make purple. Разом робиться фіолетовий. No purple. Не було, щоб ніякого в нас тут кольору такого. Do you understand? Зрозуміло? And you know the beautiful thing about the no purple rule? І ще одне чудова річ про це Remember, правило. you're all my youth group, okay? Пам'ятаєте, ви всі моя група. So if you two hold hands, Якщо ви No, hold hands. маєте Hold hands. руку, Come on. хлопців, Come on. ну, Hold hands. це чуть-чуть Put your hand out. Put your hand для out. прикладу. Put your hand out. I know. Go ahead. Everybody go. Що це таке? The whole youth group will tattle on you. У нас було таке правило, якщо тільки хтось побачить, всі починають гудіти. So I've got 20 or 30 sets of eyes just looking for purple. І в нас, значить, в групі є 20-30 пар очей, дивляться, де може статися цей фіолетовий колір. Beautiful. І всі гудуть. And you know what? I tell parents this rule, І я сказав батькам, що у нас таке правило. and the parents go, whoo, good rule. І батьки кажуть, о, ми не знали. They love that rule. Дуже сподобалось. And they trust me now. І тепер мені довіряють. You see how that's important? Бачите, чому це важливо? Your rules, you explain to your kids. Ви поясніть своїм людям в групі, How many times do you have to explain the rules to the kids? скільки разів треба підліткам пояснювати правила? 1000 times. About a billion times. Right? Over and over and over and over and over and over again. Біля мільярда разів. And they might get it. І може хтось зрозуміє. But I'll tell you, if they see anyone breaking the rules, Але якщо вони побачать, що правило є і хтось їх порушує, а ми їх дотримуємо, they can't handle that. They will tell. вони не можуть цього перенести. Вони зразу скажуть. Good. Добре. But remember number 2. 2. They want to see if you believe in them too. Вони хочуть бачити, чи ви вірите в них також. And why? І чому? So in my youth group, Believe in whom? In the rules? in the rules, yeah, do I believe in the rules? Чи ви вірите в них, тобто в ці правила? Розумів? In my youth group, І чому? I had my wife there. Я займався одного разу із дружиною, з молоддю. So you know what I did? Знаєте, що зробив? I held hands with my wife. Я з дружиною тримаю за руку. All the youth group pointed at me and went, ooh, so come on. Ooh, come on, hey, look at Давайте. У-у-у. Purple permission. Я кажу, а в мене є. Purple permission. У мене є Right допуск. there. У мене допуск, бачите, тут є. And all the kids went, ew. І всі почали мені кривлятися. But they understand this, Але okay? вони They get тепер, this. вони тепер розуміють, чому вам можна, а мені не можна. If you make a rule that says you cannot have soda in the auditorium, Наприклад, якщо ви зробите правило, не можна ходити з напоями, з пляшками в зібрання, в зал. and I tell you, no soda in the auditorium, okay? Я кажу вам, не можна ходити з пляшками. Fine. And Вони she puts сказали, away her «Добре». soda. І ви прийшли і поставили в себе пляшку. And then I bring a soda in the auditorium. Я тепер приніс. What? І що тепер ви робите? You cannot say this. Well, I am an adult. Ви не можете сказати, слухайте, мені можна. No. That does not fly. No. Це не пройде, не пролетить. No, you have to follow the rules too. Вам треба першим їх виконувати. Because letter C, Тому що це, they are ultimately seeking truth. вони в кінці кінців прагнуть справедливості, краще If сказати. you can't even follow your own rules, Якщо ви не можете своїм правилам чи встановленим вами правилам слідувати, why should they even take you seriously? чому вас будуть хтось серйозно сприймати? They're seeking truth. Справедливості шукати, це означає, якщо всі, то всі. They may have come to your youth group for fun, Ви можете для якоїсь заради сміху. and honestly, I'm okay with that. I'm okay with that. That's good. Okay, say it again. They may have come for fun, for entertainment. Може ви зустрілися зі своєю молоддю просто розважитися. I'm okay with that. Нормально це. Because
When you go fishing, Тому що коли ви йдете на рибалку, you don't fish with your barbecue grill. ви не разом з там шашличницею Do you? йдете на рибалку. You don't fish with an oven. Чи з духовкою ви на рибалку не йдете. That's the end result, right? Це в кінці десь там робиться. What do you go fishing with? Ви з чим йдете на рибалку? Ви здорові. With bait, right? Ви, With a worm. ви йдете на рибалку з наживкою. With a fishing lure that shines and flashes, right? З цією блісною, яка блищить. Right? Так? What is your lure? Яка у вас наживка? Are you fishing? I use humor. Моя наживка це гумор. I have kind of a big personality. Yeah. So I use that. Я, наприклад, можу себе поводити, прикольно, це мій плюс. Because God told me this. Тому що Бог мені сказав, We are fishers of men. Бог нам всім сказав, що ми є ловцями людей. So find out what your fish like. Тому ви йдете ловити цих людей для Бога. And cast На a що wide net. На що ви? Яка ваша наживка? І широко закиньте цю наживку. You will not keep every kid that comes to your youth group. Ви не зможете утримати потім в церкві всяку дитину, підлітка, який до вас коли-небудь появиться. So what if you only kept 20% of the kids that came into your youth group? That came through your youth group? Що буде, якщо, наприклад, в кінці кінців до Христа прийде 20% з усіх тих підлітків, які у вас появлялися? So every time you have 10 kids come through, Наприклад, якщо у вас 10 появилося, you keep 2, right? двоє залишиться. 20%. 20% двоє. How many kids do you want to reach then? Скільки вам тоді треба, щоб сюди прийшло? How many? Скільки? Чим більше, тим краще. How about 100? The more the better. Yeah. You reach 100, you keep 20. Значить, якщо такий результат, значить мені треба, щоб сюди 100 прийшло, то You 20 reach залишиться. 1,000, you get 200. Якщо у мене за моє служіння за якісь роки сюди 1000 пройде, 200 See what I'm буде. saying? Ви розумієте? Cast a wide net. Тому вам треба закидати свої сіті, свої наживки широко. Lots of events. Багато щоб подій всяких для молоді Do a відбувалося. movie nights. Робіть якісь покази фільмів. Do a fun hide and seek game nights. Якісь ігру, якісь цурика зробіть. Найт там. You have to be creative. Хованки, да, чи санки, чи що-небудь там. Чи там день правої ноги зробіть, правши чи лівши. See, the point is, kids are going to come for entertainment, they're going to come for your personality, they're going to come because friends brought them. Якщо це цікаво і молодь шукає щось такого розважитися, і друзі їх будуть запрошувати, це ваша наживка, і вони будуть приходити. But those that stick around are looking for truth. Але ті, хто залишаються, вони шукають правди. And what did Jesus say in John 14:6? Що Ісус сказав в Івана 14:6? Maybe you know the verse. I am the Ви, може, знаєте, я є way, дорога, the truth. дорога, життя. Number 1, Jesus said he was truth. Ісус сказав, що Він правда. On the side of your notes, please write this. Напишіть, будь ласка, збоку, зліва. Always turn them to Jesus. Завжди направляйте їх до Ісуса. You may have the greatest personality. You may have the most money and the greatest personality. Ви можете бути найкращою людиною, чи мати багато грошей, But you can't save them. але ви для них спасіння не дасте. Only Jesus can change their lives. Тільки Ісус їм потрібен для зміни життя. Number 2. 2. Your job is not to sell yourself, but show them Jesus, Ваше living through your завдання actions. не рекламувати себе, чи показати себе, хто ти такий, але показати Ісуса. And I've found in my ministry, Я в своєму служінні побачив, one of the best things I can do to really win hearts with kids що найкраще в мене виходить, щоб ці дитячі ці серця молоді привести, is be honest with them. це чесно з ними поводитися. Too many people lie to kids.
Дуже багато людей навкруги молоді підліткам обманює. Sometimes we set an impossible standard for kids to follow. Інколи ми їм ставимо якісь неймовірні завдання, що це щось буде, ми сюди рухаємося. I have much more success with people when I tell them the truth. What do you mean by that? The truth is, I struggle just like you do. Коли ми говоримо комусь правду, інколи це неприємно говорити правду. Я мучуся, говорячи правду. I struggle with greed, with laziness, lust, anger, everything that men struggle with. I struggle with too. Говорячи щось комусь правду, наприклад, ти жадібний, ти інколи обманюєш, ти інколи хочеш свого, і ти комусь це говориш, сам ти інколи це робиш. Don't create in yourself the perfect example of all godliness. Тому ви не робіть, не представляйте себе таким, що ви обманюєте, ви запізнюєтесь, ви не приходите, а я цього ніколи не роблю. Не представляйте себе їм таким. Only Jesus feels that. Тільки Ісус може так про себе сказати. If they look at you as the ultimate example of all Christianity, Якщо ви себе поставите, що ви остаточний, неймовірний приклад всього того, що є божественним і святим, how long is it before you do something wrong? наскільки довго ви протримаєтесь, поки вони не почнуть бачити, який ви є? Before you get angry at something and they see it. Тому що ви дуже швидко на щось станете злим і вони зразу помітять. Before maybe you say something just a little wrong and they hear it. Може ви скажете щось чуть-чуть перебільшивши і вони зразу побачать. You're either going to say something, be something, or do something that's going to... Ви або скажете, або поведінкою, або зробите щось, що відразу покаже їм не святий. And then what's left? І що далі тоді? Their example of Christianity Їхній is gone. остаточний приклад, чи самий верховний приклад, що таке особлення християнина, зник, You пропав. failed them. It's okay, fine. If you can't do it, then nobody can. Ви їх зрадили, ви їх підвели, тобто вони думають, якщо вже він такий, то хто тоді? Ми тим більше не можемо. And they're gone. І вони розчарувалися і пішли. Don't make this about you. Тому не робіть це служіння, що дивіться на мене. Be honest with them. Будьте чесним. Letter A. Пункт А. Honesty creates respect. Чесність створює повагу. If you make a mistake, own up to it. Якщо ви зробите помилку, визнайте її своєю. 1 John 1:9 even says this. 1 Івана 1:9 навіть говорить, If you confess your sins, якщо ви визнаєте свої гріхи, He, God, is faithful and just to forgive you of your Він, sins Бог, будучи вірним і праведним, простить вам гріхи ваші and cleanse you from all unrighteousness. і очистить вас від беззаконня всілякого. Let your kids see that you are a real person. Нехай ваша група побачить, що ви звичайна людина. And yeah, you have some problems, І так, у вас є мінуси, but Jesus works. але Ісус працює. If Jesus isn't real in your life, it's not going to be real in their lives. Якщо Ісус не працює і нереально видний в вашому житті, в їхньому ніколи не буде видно. Letter B. Далі, пункт Б, 10 сторінка. Be real, be genuine, don't disrespect anyone. Будь справжнім, будь відвертим, не висловлюй неповаги And I say don't accept disrespect from і не someone. приймай її на когось. Go ahead and call them out on that. There's a difference between kind of challenging you and disrespecting you. Є різниця між тим, що хтось тобі докоряє, говорить тобі про твою помилку і зневажає тебе за помилку. And I have no problem telling someone, I didn't disrespect you, why are you disrespecting me? І у мене немає проблем, коли хтось мені каже, я тебе поважаю, чому ти зухвало до мене відноситься? More often than not, that kind of knocks them back a little bit. Дуже часто, коли ти кажеш таке людині, це її зразу зупиняє. Because I didn't come at them with anger and immediate comeback. Тому що я не починаю реагувати, просторікувати, чи на неї нападати, чи з гнівом реагувати. Now, if I've done something to offend them, Якщо я щось зробив людині і образив, I want to know so I can make it right. я хочу знати, чим образив, щоб я поступив правильно. But if they're just disrespecting me for no good reason, Але якщо вони мене зневажають, не маючи на те доброї причини, unacceptable. я не можу це прийняти. And there's no problem in calling people out for that. І немає ніякої...
Нічого не повинно зупиняти нас від того, щоб сказати людину, що ти з неповагою відносишся. Потрібно це казати, не потрібно змовчувати. Numbers 2 and 3 2 і 3. talk about discipleship and dating. Учнівство і побачення. The discipleship, Зустрічання. I'm going to leave here with Pastor Vitali. Учнівство, це я привіз і залишаю це тут. And Брата this, Віталія. I've had great success with this. У мене дуже великий успіх пройшов з цим матеріалом. It's not overwhelming, Це не якесь там дуже складне, but it does require someone to just commit to a few weeks of study, to a couple months. Але це вимагає від когось, від того учня, посвятити декілька місяців, 2-3 місяці для того, щоб пройти це. Honestly, you could probably do the thing in 2 weeks. Meeting every day? Yeah, if you did one a day. So it's 9 lessons. 9 уроків. Можна кожного дня зустрічатися і пройти менше, ніж за 2 тижні. Можна їх розтягнути на місяці, 2 рази в тиждень. 9 уроків. But the benefit of having your students educated in simple theology and what God would have them do. Але той прибуток духовний, якщо твої учні знають, розуміють основні біблійні принципи і що Бог очікує. I watched my youth group and then later on I watched my church grow dramatically. Я бачив, як гігантсько зросла і моя молодіжна група, і потім ми перевели це на церкву, як наша церква зросла на цих 9 уроках. Because this too is the Great Commission. Тому що це також і велике доручення, навчаючи їх зберігати. Teaching them all I have commanded you. Те, що я вам заповів. This is just a starter packet, okay? Це просто такий початковий, якби, може, підручник початківця. But it's for your kids and even adults. I mean, this is for everybody. Але це для вашої і молодіжної групи, і для молоді, і для всіх в церкві. And if you don't know anything about the Bible, Якщо ви не знаєте нічого про Біблію, наприклад, людина, this works for you. це для вас також підійде. Now, Тому що там всі вірші навіть вписані. on 3, I have a dating handout. Далі побачення. У мене тут додатковий матеріал. We don't have time to go through it right now. У нас немає, на жаль, часу про це поговорити. If we have time at the end of the class, I will gladly share it. Якщо в кінці класу буде час, я з радістю поділюся. Because it's very good, sensible stuff to help you advise your kids as they date. Тому що це дуже хороший, зрозумілий матеріал, допомогти вам пояснити це вашим молодим людям в групі.